Друзі, всіх вітаю! На дворі весна, і ми приготуємо справжні весняні коржики. Будемо робити двома способами, якими будете бачити. А зараз замісимо тісто. Я просіяла 500 грамів борошна вищого гатунку пшеничного. Тепер мені потрібно розчинити дріжджі. Я не буду тратити зайвий посуд, тому ось так налью, тут у мене поки що пів склянки на 250 мл води теплої. Додам до теплої води цукор. Додам 15 грамів дріжджів. Відправлю нашу миску в тепле місце, щоб дрожжі розчинилися та запрацювали. Для того, щоб наші дріжджі в теплому місці підійшли, потрібно всього 15 хвилин, а за ці 15 хвилин ми підготуємо начинку. Коржики можна робити з будь-якою начинкою. У нас на городі вже поспів зелений лук або зелена цибулька. Я додам ще 2 яйця, 100 грамів сиру твердого будь-якого, або ж можна взяти бринзу або кисломолочний сир. Ну, яйця є, сир є, а за цибулькою збігаю поки що на город. На жаль, кропиви нема. Бігала, кропива ще не виросла. Так що обійдемось зеленою цибулею та чесником. Так. З минулого року, бачите, зійшов салат, він навіть не померз цією зимою, тому що зима була тепла. Ніколи в начинку не додавала салат, а зараз проекспериментуємо. Побігала, зелені назбирала, зараз буду її перебирати та мити та нарізати. А поки що, поки ми зелень збирали, подивіться, вже наші дріжджі запрацювали. Я перемішаю. До решти води на 500 грамів борошна потрібно приблизно 250 мілілітрів теплої води. Тому я взяла знов теплу водичку, додаю, розчинила чайну ложку солі та замішую тісто. Ось бачите, яке просте тісто. 15 грамів дріжджів, чайна ложка солі, чайна ложка цукру і ще мені буде потрібно ложки 2 олії. Я налью на руку олію, щоб не так прилипало тісто. Та буду вже вимішувати рукою. Так, продовжимо вимішувати на дошці хвилинки 2-3. Тісто майже вже не прилипає до дошки. Цього ми і добивалися. І тепер відправимо тісто, щоб воно підходило. Капнемо трішечки олії, щоб воно не приставало. Відправимо в ту ж саму миску і в ту ж саму духовку розігріту до 25 градусів. Ей, Дон Жуан, де ти валявся? Де ти тут поназбирував калючок? Зелень нарізана. Додаємо натертий на крупній терці сир будь-який. Додаємо 2 яйця, за смаком додаємо солі, я візьму дрібку, тому що сир також підсолений, і також ще потрібно поперчити за смаком. Перемішаємо це все добре, і начинка наша готова, а тим часом уже і тісто підійшло. Так, викладаємо наше тісто. Бачите, яке воно чудове вийшло. Ніби здобне. Ділю на половину. З однієї частини ми зараз зробимо корж та випечемо в духовці, а це залишимо для другого способу. Тісто прям пищить під руками. Розкатуємо його
тоненький пласт. Ось приблизно такої товщини, десь 4-5 міліметрів. Тепер ділю начинку на половину. Половину викладаю на центр тіста. Можна трішечки ще. Розрівнюємо так, щоб краї залишились без начинки. Та збираємо тісто ось так в мішочок. Ось так з'єднуємо його, прокрутимо та дамо трішечки відпочити. Далі обережно розкатаємо качалкою. Форму, в якій ми будемо випікати наш корж, я змастила жиром. Можна змастити будь-яким, я змастила смальцем. Викладаю корж наш швом донизу, ще розрівнюю ось так на формі та відправлю, духовку включила розігріватись до 200 градусів, а корж покладу на духовку, щоб він підійшов, поки духовка розігріється. Попередньо можна ось так наколоти виделкою. Корж для духовки підходить, а ми зараз займемось другим способом. Я зроблю коржики менші і поділю їх на 4 частини. Злегка ось так заокруглимо тісто. Тоненько розкатаємо. Цей коржик розкатуємо тоньше, десь міліметр-два. І також викладаємо начинку. У мене 4 коржика, значить я візуально ділю на 4 частини. Беру ось так півтори десь ложки. Та так само збираю тісто в мішечок. Також прищепнемо, так з'єднаємо добре, щоб воно не відставало. І дамо трішечки відпочити, тоді тісто більш податливе. І наступні так само. І поки ми четвертий коржик робили, перший вже відпочив. Він більш відпочивши, більше піддається. Ми його ось так обережно розминаємо руками і вже можемо ставити розігрівати сковорідку. Наливаємо олії так, щоб покрило дно, та розігріваємо. Сковорідка шкварчить і ми викладаємо коржик швом донизу. І поки смажиться перший коржик, ми готуємо інші. Наш пиріг підійшов, і ми кладемо в розігріту духовку. Як тільки підрумяниться знизу, перевертаємо. Знизу також підрум'янило, ще один разочок перевернемо. Так, ну все, готово. Викладаємо на тарілку і смажимо слідуючий. Ось так, друзі, ми з вами і напекли, і насмажили. Я дуже хотіла смажених коржиків, а Іван Афанасійович каже, вони не корисні, корисніше запечені. І щоб не сперечатися, ми зробили і таким способом, і таким. Але цей, що запікався, нам потрібно цей пиріг змастити вершковим маслом, щоб він не був твердий, він тоді стане м'якенький, прикритий рушничком і дати хвилинки 2-3, щоб він трішечки постояв. Знизу також можна змастити маслом. Так,
Не дочекались ми, щоб він охолонув, ще гаряченький. Подивіться, ось так виглядить начинка, відкрию вам. Яйці сирі, дехто робить з вареними яйцями, ми завжди робимо з сирими яйцями. Можна також зварити, порізати варені яйці і зробити також таку начинку. І тепер ці просто ось так розірву, вам покажу, мої любимі смажені. Ось так, подивіться. Це дуже смачно, або зі сметанкою, або з чаєм. Друзі, обов'язково біжіть в розвідку десь на город або за город, шукайте кропиву, шукайте щавель, шукайте цибульку, в кого нема городу. Напевно, на базарі та в магазині також продають зелень. Всім бажаємо смачного, всім бажаємо мирного неба над головою і бережіть себе. Пока-пока. Ларіса забула сказати, випікалася в духовці 30 хвилин при температурі 200 градусів 15 хвилин і 180 градусів і ще 15 хвилин.